два свідки це підтвердили, що він спеціально це зробив і почав переходити дорогу під час руху автомобіля і потім вимагав у водія гроші за неоформлення події. Патрульні освідували громадянина, винесли на нього постанову за частиною 3 статті 127 КУпАП, це порушення правил дорожнього руху пішоходами, які перебувають в стані алкогольного сп'яніння. Ну, а лікарі, які прибули на місце події, вони виявили ознаки розладу, які потребують стаціонарного перебування під наглядом лікарів.